У Павлограді цілодобово ремонтують найдовшу 12-кілометрову вулицю міста – Дніпровську. Хороше діло, затіяли, потрібне, побільше би такого. Це ж центральна вулиця, треба, щоб хороша була, не така нагрузка буде, машини швидше будуть рухатися. Вони ж організують і інфраструктуру теж, там і світофори додають, безпечність улучшать, бордюри. Я думаю, ливневки восстановят, чтобы вода не собиралась для безопасности и так далее. Я надіюсь. Асфальт кладуть і вночі, аби не заважати руху транспорту. А вдень знімають старе дорожнє покриття, встановлюють нові бордюри та приводять до ладу узбіччя. Працюють більш ніж півсотні дорожників та 35 машин. Останній ремонт вулиці Дніпровська проходив майже півтора десятки років тому. Після завершення ремонтних робіт вона стане частиною траси М-30 Стрий-Ізварина дороги Єдності, якою загальна протяжність на цей час майже 1400 кілометрів і 300 кілометрів проходитиме дорогами Дніпропетровщини. Нині на вулиці Дніпровській у розпалі фрезерування. Вже зняли понад 6 кілометрів зношеної дороги та поклали понад 4 кілометри першого шару асфальтобетону. Незабаром укладуть і фінішний. Загалом покриття буде завтовшки 17 сантиметрів. Ремонтують і міст через річку Вовча. На мосту буде заміна гідроізоляції і заміна деформаційних швов. І також вложено два слої асфальтобетону. Заміна бордюрного каменя на мосту буде відбуватися, бар'єрного ограждення, тротуарів. Пані Галина живе у Павлограді 46 років. Каже, пам'ятає, як у 84-му вулицю Дніпровську будували. Її ж, звісно, періодично як, ямочний ремонт робили, латали, так більш-менш, а надіємося, що це надовго. Встановлять на Дніпровській і сучасні зупинки та замінять дощоприймачі. А для людей з інвалідністю покладуть тактильну плитку.